Нова поліція відтепер у трьох містах Луганщини. Майже 150 правоохоронців Лисичанська, Рубіжного та Сєвєродонецька склали присягу. Серед них 27 жінок. Їм одразу надали автомобілі і вже сьогодні ввечері 18 патрулів вийшли на своє перше чергування. Ми повинні відповідати новим ожиданням і новим требованням. Ця поліція не просто має новий слоган. Вона повинна, обязана перед каждым здесь стоящим на площади не карать и крышевать, а служить и защищать. И это не пустые слова. Сегодня вечером вы выступите первый раз на патрулирование. И с сегодняшнего дня вы будете служить этим людям.